Узурпація влади чи моноконструктив? До чого веде Україну Володимир Зеленський? Чого чекати від нового спікера парламенту? Та чи покарають фігурантів тучного журналістського розслідування «Офшор-95»? Вітаю, мене звати Андрій Дідгодюк. Ви дивитеся постшоу проєкту «Говорить Великий Львів». В Україні новий голова парламенту. Очікувано, монобільшість доклала усіх зусиль, аби у спікерське крісло сів їхній представник Руслан Стефанчук. Володимир Гірняк вважає, що ситуація, яка склалася нині у парламенті, початок кінця зеленої влади. Я думаю, що найближчим часом, я думаю, що це буде наступного року, ми будемо мати дострокові і президентські, і парламентські вибори. Чому? Ця влада, яка зараз є, вони не професійні, вони не фахові. Відставка Разумкова ніяк не вплине на українське суспільство. Ну, пішов Разумков. З точки зору того, чи я вірю в його політичний проект, я особисто не вірю. Я особисто пам'ятаю про те, коли не було проголосовано ним за закриття 3 каналів по рішенню Ради національної безпеки та оборони. Але те, що ця влада з грубим порушенням регламенту знімає осіб і нічого абсолютно не пояснює. Ви послухайте, що далі говорять. Давайте ми замінимо 3 міністрів. Давайте ми замінимо 5 міністрів. А давайте ми заберемо Кличка з посади голови Київської міської державної адміністрації. А давайте ми заберемо генерального прокурора Венедіктову. Шановні колеги, да це ваша команда. Ви за це повинні нести політичну відповідальність. Ідіть на вибори і вигравайте. Тому я вважаю, це є початком кінця зеленої влади. Серед кандидатів на пост спікера був і Олексій Гончаренко. В ефірі проекту «Говорить Великий Львів» він заявив, якщо оберуть Стефанчука, то парламент автоматично перетвориться у департамент Офісу Президента. Взагалі до такої нотаріальної контори, яка буде просто штампувати, ставити печатку на будь-що, що приносить з Банкової. Саме тому сьогодні наша фракція Європейської солідарності, я особисто, ми голосували проти відставки Разумкова. Не тому, що він нам подобається, це абсолютно не так, а тому, що просто Верховна Рада продемонструвала, що голову Верховної Ради обирають не в стінах Верховної Ради, а в абсолютно іншому місці на вулиці Банковій. І це є неприйнятно. А от у «Слузі народу» у зміні спікера не бачать проблеми. Мовляв, за нас проголосували люди, і ми робимо так, як хочеться нам. Про жодну узурпацію влади навіть не йдеться. Жодної узурпації влади немає, і говорити про це чисті політичні спекуляції. Народ України на президентських виборах і народ України на парламентських виборах делегував нам ту політичну владу, яку ми сьогодні представляємо і в Верховній Раді, і в уряді, і президента. Говорити про те, що яким чином узурпується влада, це говорити про те, що хтось не визнає волю народу. Народ саме таким чином вирішив, що має бути така сама більшість. Більшість формує уряд, парламент підтримує програми президента як свого лідера, з яким фактично йшли на вибори. Тому в даному випадку немає жодних порушень з точки зору логіки організації державної влади. Більше того, я в своїх виступах вже неодноразово говорив, за великим рахунком ми зараз повторюємо ту модель, яка є у Франції. Тому що якщо у Французькій республіці більшість в парламенті пропрезидентська, там центр прийняття політичних рішень зміщується до президента. І влада стає фактично президентсько-парламентською республікою. А коли в парламенті опозиція до президента, центр влади зміщується до парламенту більше, стає парламентсько-президентська форма правління. В даному випадку ми абсолютно логічно виконуємо передвиборчу програму політичної партії «Слуга народу», яка йде дуже в унісон практично з політичною програмою президента України. І тому від зміни спікера, до речі, зміна відбулася у повній відповідності до регламенту. І говорить, що відбулося з грубим порушенням регламенту, я не бачу жодних підстав для таких тверджень. Зміна, відповідно, голови Верховної Ради України дозволить реалізувати ту програму передвиборчу, за яку голосували люди і президента, і парламента. Я маю на увазі передвиборчу програму. Тому в подальшому ми будемо реалізовувати ті реформи, про які ми заявляли, йдучи на вибори. Політологи кажуть, ситуацію зі зміною спікера наразі не можна розглядати у контексті узурпації влади, адже нове прізвище голови Верховної Ради глобально ні на що не вплине. Я в даному випадку є налаштований оптимістично. Мені здається, що узурпації влади в Україні насправді не буде. Чому? Тому що ми зараз, і Володимир Зеленський насамперед, дуже сильно залежимо від міжнародної підтримки. Тобто, ми розуміємо, що насправді ми живемо в рамках демократії, де все-таки реальна влада, єдиним джерелом влади є народ. І як ми проголосуємо, а вибори будуть через 2 роки, через 1,5, ну як там карта ляже, але вони будуть. І якщо ми скажемо фу теперішнім діям влади і тому, як вони управляють країною, то значить ми так вирішимо і ми їх таким чином покараємо.
Тобто в наших руках є наша доля. Сьогодні ми маємо, ну, по суті, я не скажу, що це знищення парламентаризму, це просто, ну, показано, на якому він сьогодні є стані. І я дійсно побоюся, от Любомир говорить, наша справа вулиця. Вулиця – це щоб зупинити розвал і червоні лінії, а далі має бути будівництво. Це трошки інший підхід, це рутинний підхід, нудний. Він не такий хайповий. І це головна проблема. А тепер повертаємося до процесів і процедур. Чи були порушені регламентні процедури стосовно зняття Разумкова? Так, вони були. І «Батьківщина» сьогодні, ну, як одна, я просто чому апелюю, бо я часто в вашій студії з Михайлом Цибалюком зустрічаюся, наприклад. Да? І ми ж дискутуємо грамотно. На жаль, ми не маємо говорити зараз з Михайлом Цибалюком зв'язку, тому я розумію, тому таки заочна дискусія, да, саме сьогодні. Це не наїзд, це просто для того, щоб і глядач, і ті, хто голосує, і ті, хто буде потім слухати. Ви завжди зможете цю тезу мою із апелювання прокрутити, йому показати, він зможе відрефлексувати. Або я сподіваюся, ми зустрінемось з ним неодноразово в ефірах. Але дивіться, коли говоримо про некомпетентність влади тощо, і ми хочемо провести дострокові вибори, ваших голосів для цього не треба було сьогодні. Тому ми говоримо про фарс і обман. Я хочу, щоб ми перестали один одного обманювати. Чи помилявся Разумков на посаді голови Верховної Ради? Так, очевидно. Чи несе він відповідальність за те, що він був в цій компанії? Так, і сьогодні його відповідальність зайшла. Разом з тим, Дмитро Разумков має непоганий стартові позиції, як вже впізнаваного політика, який був, ну погодьтеся, далеко не найгіршим головою Верховної Ради України, зокрема за останній період. Чи позбавлятимуть «Слуги народу» Разумкова мандата та яким буде його політичне майбутнє, покаже час. Ось що про ситуацію з Разумковим каже письменниця Лариса Ніцой. Оця ситуація з Разумковим, я переживаю, що вона вкотре підштовхне українців створити із Разумкова такого собі ще одного ідола, ще одного такого кумира, ще одного такого якогось лідера ображеного, що от він от такий же ж пішов проти лінії партії, а отже він не такий, як усі зелені, він постраждалий, він там за якусь ідею. І ми, українці, от дуже любимо приписувати от іншим політикам якийсь такий образ, який самі собі у голові намалювали, от як, власне, я намалювала собі образ ЄСу патріотичного. А вчора шок отримала, черговий, не вперше, черговий шок. Так само і тут, щоб українці не сильно там малювали собі якусь таку ідеальну далі персоналію, бо це ж уже зрозуміло, це ж уже скоро, там, чи не скоро, але скоро, пролетить дуже час і скоро вибори, і Разумков в такій постасі, прям там з німбом буде стояти над головою. Особливо львів'ян це стосується, тому що всі на львів'ян орієнтуються, всі львів'ян вважають найпатріотичнішими, хоча львів'яни вже з'їхали трошки в цьому напрямку, ну нічого. Тому я вас закликаю, от, власне, з цієї ситуації не ліпити собі нових кумирів. З Разумковим ніби розібралися, а от що буде з тими слугами, які не підтримали його відставку? Юрій Камельчук заявив, жодних санкцій до них не застосовуватимуть. А от Людмила Буймістер каже протилежне. Що ж стосується наслідків, ну ви всі бачили і є свідками в публічній площині постійних погроз виключити мене з фракції. Про що говорить керівництво фракції? Причому, якщо вчора це були погрози мене виключити з фракції за моє голосування проти закону про деолігархізацію, потім керівництво фракції казало, що жодних наслідків за голосування проти, чи отримався, чи не голосування за звільнення пана Розумкова не буде. Сьогодні вже пана Рахамія говорить про те, що з усіма, хто був проти, будуть вестися якісь особисті розмови. Ну, що означає особисті розмови? Це теж таке дуже цікаве питання. Пані Людмила, скажіть, будь ласка, а як ви будете завтра голосувати? Чи будете підтримувати кандидатуру Стефанчука на посаду спікера? Я не підтримую того, що створює парламентську кризу, по-перше. В той момент, коли у нас в країні достатньо інших проблем. І, в принципі, все, що зараз відбувається в стінах парламенту, мені соромно. От я чесно скажу, мені навіть спостерігати за цим соромно і боляче.
Справді спостерігати за тим, що нині відбувається у парламенті, боляче та соромно. Не менш соромно мало б бути і президентові України Володимиру Зеленському, який свого часу звинувачував опонентів у користуванні офшорами, а як виявилось, і сам без них не обійшовся. Мене дуже дивує, чому всі так обурюються офшором. Я вам відкрию зараз величезну таємницю. Офшори в Україні – це законно. Якби зараз пан Камельчук чи будь-хтось інший сказав, що в нього є кошти в офшорах, це би було абсолютно законно. В нас ні одна влада не хоче боротися з офшорними компаніями. Що таке офшори? Це оптимізація коштів. Це коли бізнесмен заробляє гроші тут, але податки на пенсії, на соціальні виплати він не сплачує. Він їх виводить в офшори, а потім знову приїжджає сюди і заробляє в нас, на українцях, на нас гроші. От що таке офшори. І вони абсолютно легальні, абсолютно законні. Єдина політична партія, яка зареєструвала ряд законопроєктів проти офшорів і проти оцієї ганебної їхньої роботи, це була фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Але ці законопроекти успішно втопили, і зараз на них ніхто не хоче повторюватись. Тому всі, в принципі, готові говорити про те, що вони проти офшорів. Тому що в такий час не сплачувати податки – це, в принципі, злочин. Але офшорні компанії діють абсолютно, на жаль, абсолютно законно. І ми дуже часто з вами, от я чую в риториці, це незаконно і це незаконно. Ви путаєтесь, це якраз законно, це несправедливо. Питання, хто написав цей закон і його прийняв. Якщо вам щось не подобається зараз, наприклад, що робить «Слуга народу», і ви вважаєте, що це незаконно, так вони завтра проголосують, і це стане законно. Тільки від цього воно справедливо не стане. Журналісти ж, які оприлюднили розслідування про офшори Зеленського і його соратників, вимагають реакції самого президента. Кажуть, просто пересидіти не вийде. Передусім і ми, і міжнародна спільнота, журналісти, які також були долучені до цього проєкту, оскільки історія про Володимира Зеленського була однією з основних в проєкті Pandora Papers, і Washington Post, і The Deutsche Zeitung, і BBC, і інші світові видання вийшли з першими шпальтами, вийшли з такими найважливішими репортажами, саме також стосовно Володимира Зеленського. Ми всі чекаємо прямого коментаря Зеленського, тому що те, що якісь там радники щось коментують, цього недостатньо. Йдеться про конкретні офшори конкретної людини. І я вважаю, і дуже багато наших міжнародних колег вважають, що це достатньо серйозна тема для того, щоб її коментувати. І пересидіти так, ніби нічого не трапилося, в принципі, не вийде. Це не історія якась разова, про яку можна взяти і забути. Це були порушені і поставлені дуже серйозні питання щодо способів ведення бізнесу з боку Володимира Зеленського. Пояснення про те, що це було давно, воно виглядає слабкуватим, тому що ті речі, які відбувалися давно, вони цілком можуть мати безпосередній вплив і зв'язок з сьогоденням, з тим, що відбувається зі справою навколо Приватбанку, зі справою Коломойського у судах при президентстві Зеленського. Якщо у них, у Зеленського і Коломойського, є якісь спільні скелети у шафі, це оці оборудки офшорні, які могли між ними відбуватися, то це спільне минуле може дуже по-серйозному впливати на прийняття рішень президентом і його командою. І насправді мене дуже здивувало, знову ж таки, мені чомусь пан Веніславський сьогодні просто дивує мене. Він говорить про те, що так само каже, ну що тут такого? Ми знали, що в 12-му році, що це було давно, в 12-му році. Тобто ви це все знали, що президент Зеленський, його команда, ті люди, які зараз ми бачимо ось тут на фотографіях, всі вони мали офшори, володіли офшорами і не одним офшором. І вони з задоволенням цим користувалися. І пізніше, в 19-му році, вони заявляли всім, що ми йдемо для того, щоб вигнати оцих попередніх офшорників. Ви це все знали і ви брехали нам, ви брехали виборцям, ви брехали громадянам. От це я називаю вищим виявом несправедливості в Україні. І чи зможе це змінити в черговий раз політичний ландшафт в Україні? Я вважаю, що зможе.
Як вплинуть офшори Зеленського на його рейтинги та політичну ситуацію в Україні, знову ж таки покаже час. Зараз ми можемо лише здогадуватись. На цьому у мене все. Дякую, що залишаєтеся з нами. Не забудьте підписатися на наші сторінки у соціальних мережах і бути там активними. Зустрінемося з вами рівно через тиждень.